Поехали. Добрий вечір. Я Петро Бурковський, виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. І ми разом з Тарасом Жовтенком, аналітиком з питань оборони і національної безпеки, доктором наук, правильно? Так, точно. З питань теж національної безпеки проводимо ще одну розмову у рамках нашого подкасту, який ми робимо Deep Dive, це рубрика «Стратегічні штани». І ми поговоримо і проаналізуємо разом, так поштурмуємо про теми і події найбільш актуальні, які сталися на цей день, на цю годину, за останні 7 днів. Тарасе, можеш тоді коротко ти розкажи взагалі, які ти теми, от тобі спадають на думку, просто перерахувати, а потім уже там будемо говорити, з чого там почнемо і так далі. Так, привіт, Петре, вітаю слухачів. Ну, справді, минулий тиждень був такий трошки строкатий з точки зору тематики, з точки зору там подій, всього, що відбулося. Було дуже багато цікавих моментів. Ну, спробуємо виділити найголовніше, але ми від найголовнішого будемо переходити до інших речей, які важливі для контексту, для того, щоб ми правильно розуміли ці всі головні моменти. Найперше, це те, що мені, так би мовити, спадає на думку, це події, які пов'язані з нашим агресивним східно-північним сусідом. От, це їхня нова так звана концепція внешньої політики. От, Російської Федерації, ну, вона нова по, як кажуть, формі, але дуже, ну, така от, не нова по своїй суті. Я думаю, що ми з тобою про це поговоримо далі. От, те, що вони під цю концепцію почали головувати, місяць головування в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, це, якби, важлива штука. Продовження, ну, таке, досить специфічне продовження теми ядерної зброї російської в Білорусі. Це виступ Лукашенка 31 березня, де він говорив цікаві моменти, які, до речі, багато в чому підтверджують нашу з тобою попередню розмову, те, що ми говорили про... Ти скажи коротко, про що ж ми з тобою говорили, бо це ж мало хто пам'ятає. Детально ми повернемося, звичайно, до цього, коли от будемо говорити вже про те, що там наговорив Бульбафюрер, так, на цьому тижні. От, але ми загалом говорили про те, що означає ось ця ініціатива росіян про розгортання ядерної зброї на території Республіки Білорусь. От, ну і якби ця ініціатива, вона на цьому тижні була, ну, так от, дуже серйозно деталізована і росіянами, і білоруським так званим президентом. Тобто, в принципі, ну, якби, наші попередні прогнози про те, що це, по-перше, якби, такий от крок гібридного ядерного шантажу черговий, да, з боку Москви. І те, що росіяни сподіваються використати Лукашенка як ширму, так, його руками, так би мовити, да, нагнітати далі ситуацію і ну, максимально від цього дистанціюватися. І третій момент, ми говорили про те, що, скоріше за все, що ці всі речі, вони узгоджені з Китаєм. От. Всі ці моменти, вони так чи інакше на цьому тижні отримали якісь пряме, якісь опосередковане підтвердження, то якби ми про це теж поговоримо. Ще одна подія, яка мені запам'яталася з минулого тижня, це арешт журналіста американського видання Wall Street Journal в Росії Евана Гершковича. І його заарештували нібито за шпигунську діяльність. Ну і, власне, це продовження, якби, самого такого треку російської держави по тому, щоб мати обмінний фонд, як кажуть, та громадян іноземних держав, в першу чергу громадян Сполучених Штатів. І російський режим переслідує при цьому свої дуже чітко визначені цілі. Тобто, ну, тут якби справа навіть не в тому, когось за що заарештовують, а справа в тому, кого потім на кого міняють. От, ну, ми теж з тобою про це поговоримо. Це один з таких тривожних трендів сучасної російської держави. Ну, якби Сполучені Штати, забігаючи наперед, вони праві в тому, що вони рекомендують всім громадянам США якнайшвидше покинути територію Російської Федерації. Ну, тому що, в принципі, росіян в цьому контексті мало цікавить, хто кого конкретно вони хапають і де на своїй території. Головне, щоб в цієї людини був паспорт громадянина Сполучених Штатів. Ну, а далі починається зовсім інша гра. Просто, знаєш, цікаво, які ж це за громадяни Сполучених Штатів, які вже більше року війни і різні жахи, а вони все рівно, ну, продовжують лишатися там або приїжджати навіть туди. Ну, такі, поїхали далі. І ще одна річ, яку я хотів би з тобою сьогодні обговорити, це заява міністра оборони Великобританії Бена Волеса про продовження
навчанням українських військових, але в досить специфічному форматі. Це, скоріше, навчання не для екіпажів нової техніки західного виробництва, яку нам передають, а це навчання, в першу чергу, командного складу Збройних сил України, офіцерів середнього рівня, щоб вони могли максимально ефективно командувати підрозділами, які озброєні західною технікою, які підготовлені за західним зразком. Тобто це така цікава річ, яку насправді в нас трошки, м'яко кажучи, часто випускають з поля зору, да, коли кажуть, що типу, ну ми ж там класно володіємо західною технікою, з хаймерсів ми вміємо стріляти. Ну тобто ми вже натівська армія. Хоча насправді, ну просто вміння керувати західною бронетехнікою і західними зразками озброєнь, да, справлятися з ними на полі бою, це ще не означає вміння воювати. Та й от якби пан Волес якраз ці моменти нам підкреслює, і він в цьому максимально правий. Ну ось це якби такі самі головні речі, про які я думаю, що ми з тобою сьогодні поговоримо. Ну, добре, можливо, але дивись, це ми якби не об'їдемо на ні на які кривіхи і так далі, сліпій козі. Тему от, стався в Росії цей вибух. Так, підірвали Максима Фоміна, так, який більш був відомий як так званий воєнкор Владлен Татарський. Чому, на твою думку, так багато, ну це інцидент, да? Чому так багато привернув увагу? То, що це сталося в Петербурзі, то, що це було кафе Пригожина, ну Петербург же ж не тільки там, да, друга столиця Російської імперії, а по суті вона перша, насправді ж, якщо подивитися, да, логічно, то це перша столиця Російської імперії і місце народження Путіна, так, і там, де його відбувався там перший крок його кар'єри, ну і так далі, і так далі. От, чи це пов'язано, це інтерес до особи цього татарського, чи це пов'язано з тим, що Росія, ну знову ж таки, ми не знаємо там, що там насправді сталося, знаємо тільки, що людина загинула, ну людина, наш ворог загинув внаслідок вибуху. Це могло бути що завгодно, тобто кілька версій може бути. На твою думку, чому зараз от так багато уваги, воно практично інформаційно там перекриває всі теми, те, що Росія в Раді безпеки ООН головує, те, що там бульбафюрер, як ти кажеш, там щось розкаже про якісь о том, як міжконтинентальні балістичні ракети бороздять простори його колхоза. Поділюсь таким інсайдом, да, з нашими слухачами, ті, хто нас слухає, до речі, і буде слухати уважно. Ми потім проведемо вікторину про інсайди. Так от, під час нашого запису він був перерваний дзвінком з Sky News Arabia. Це такий телеканал з Об'єднаних Арабських Еміратів, частина Sky News, великої корпорації. От, але там і наполовину там чи на якийсь час володіє його і уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Одним словом, молять на Близький Схід. Вони борються за першість там з Аль-Арабією і Аль-Джазірою, третій канал на Близькому Сході. І вони, уявляєш, в них, от я дивився, перша тема Бахмут, тобто далі от араби дуже страшно люблять оці от теми про війну, от Бахмут, а друга тема – це вбивство. Тобто вони мене розпитували, правда, без росіянина, цього разу я сам, розпитували, що це таке, які версії, що це все означає. І знаєш, яке питання було? А чи не означає от те от такі от вибухи, що у Росії зростає рівень насильства і політичного насильства, чи не свідчить це про те, що в Росії зростає напруженість і, ну, безпекова ситуація погіршується? Да, класне питання, дякую і тобі, і кореспонденту цього каналу. Sky News Arabia, да. Так, справді, мені здається, що от цей інцидент, він пов'язаний з двома такими фоновими подіями, які, мені здається, дуже сильно вплинули на те, що це сталося тепер і що це сталося ось в такій формі. Перше, це теж одне з питань, яке ти обговорював на ефірі, це ситуація в Бахмуті, так? І те, що ну, ми розуміємо, що там от останні тижні саме Пригожин тягне на себе, як кажуть, всю ковдру перемоги, що він там, з одного боку, він страдалець, тому що йому повідключали телефони і не дають йому боєприпасів, да? Але все одно він продовжує героїчно боротися. От, і от він сьогодні на фоні всього цього сказав, що юридично Бахмут взят. Вони десь там свою тряпку підняли над якоюсь адмінбудівлею в межах міста. І от він сказав, що це от юридично, да? Ну це щось нове. А в
в форматі ведення війни, ну, але Бог з ним. Да-да, цікаво, що генерал Паулюс, він захопив якийсь там райком, чапком партії в Сталінграді, він відсилав Гітлеру повідомлення, що юридично Сталінград взят, і Красна армія розбита. Якби був телеграм, я думаю, що він би відсилав. Ясно. Скажімо так, це перша подія, яка є тлом, да, от якби до цієї вибухової історії. І друга подія, другий фактор, який теж є фоном до цього всього, це ще один такий яскравий персонаж цього російського тераріуму, товариш Гіркін Стрілков, та, який перед цим, буквально там за кілька днів, пам'ятаєш, він в узкому кругу ограничених людей, вони там оголосили ініціативу, що вони тепер називаються «Розсержені патріоти». І мені здається, що ось в цьому ланцюгу цей вибух, це, по-перше, ну, якби такий посил товаришу Пригожину, так? От, ну, бо він же ж там, по ідеї, він мав навіть і міг би і прийти на цей захід, так? Тобто, ну, там, оскільки це його клуб, він же ж потім довго розказував, що, типу, я от, да, передав його в користування, щоб там люди от збиралися, обговорювали там і так далі, так? Тобто, не виключено, що, ну, якби він теж міг бути десь можливо, на якомусь із таких заходів. Не на цьому точно, але, може, на якомусь із подібних, так? От, і це перший момент. І другий момент – це сигнал таким ініціаторам, як товариш Гіркін, да, які от з тривожним вираженням ліця говорять про те, що вони розсержені патріоти, да, і все погано, і от вони, значить, усвідомлюючи всю кризову цю от ситуацію, вони от якби беруть на себе якісь такі ініціативи, щоб вони були, як кажуть, в міру розсержені. Тому що, ну, якби сам Пригожин потім, коли от він коментував цей вибух, він же що сказав? Він сказав, що, мабуть, не варто починати з того, що шукати український слід в цих всіх речах, да? Що це справа, як кажуть, місцевих радикалів, да? Тобто, ну, це зразу такий от кидок в камінцем в бік Гіркіна, да? От, з яким вони, ну, ти знаєш, я думаю, наші слухачі теж в курсі, що Пригожин не дуже любить товариша Гіркіна, і це взаємно в них. До, тобто в них певний конфлікт на по дуже багатьох лініях, починаючи від того, як Пригожин подає ситуацію в Бахмуті, як він себе там позиціонує. Ну і зрештою, сам Гіркін, він теж, ну, ми розуміємо, що це за персонаж, і ми розуміємо, що якби не його, як кажуть, дах в Федеральній службі безпеки, то він навряд чи міг би говорити те, що він говорить. Ну, от, ну це просто для того, щоб ми всі разом до кінця розуміли цю технологію, це досить проста і примітивна технологія з боку російської влади. Да? Якщо ми не можемо процес якийсь зупинити, ми його повинні очолити. В будь-якому випадку затягування цієї війни і те, що ця війна йде з, ну, вона асоціюється з результатами, які, м'яко кажучи, не дуже позитивні, да, для російської сторони, для російського агресора, то так чи інакше в реаліях російського режиму, так як от вони вибудували і вертикаль влади, да, так як вони виховували своє населення впродовж десятиліть, зрозуміло, що, ну, процеси радикалізації російського суспільства, вони просто, ну, їх не уникнути в жодному випадку. І тут просто перед російським режимом стала дилема, що з цим робити, да? Тобто, що робити з цим фактом реальності? Або просто його, як кажуть, пустити на самотюк, або спробувати його очолити. І от Гіркін – це технологія, яка дозволяє частково очолити ці процеси. Тобто, це людина, якій дозволено говорити ось те, що він говорить, просто для того, щоб він, як контрольований персонаж, він міг в правильні моменти, ну, як кажуть, спустити пар, да? Тобто, розвернути от, якби, оцю радикалізовану масу, відвернути їх від якихось дій, які будуть не в інтересах влади. А так, він собі може говорити і висловлювати будь-які думки, пропонувати там розстріляти верховного головнокомандуючого у них там, ну і так далі. Да, це все ми чули. Так от, мені здається, що ось цей інцидент з цим товаришем воєнкором, ну, він, якби, в першу чергу, він пояснюється цими двома моментами. По-перше, ситуація в Бахмуті, від якої треба було відвернути увагу, і так само відвернути увагу від заяв Пригожина, що саме вони там перемагають, да, а не російська регулярна армія, не російська влада. От, бо Пригожин же ж теж почав так от, ну, трошки м'якше, ніж Гіркін, але теж говорити про те, що влада заважає, да, якби, Вагнеру воювати і добиватися успіха. От. А з іншого боку, на фоні цього, це такий сигнал тому самому Гіркіну, ну, про те, щоб він пам'ятав, хто він,
пам'ятав своє місце і розумів, ну, якби, що йому дозволено буде робити в межах ініціативи розсержених патріотів, а що не дозволено буде робити. Ну і плюс це класика російський агітпроп, який періодично, да, от він такими подіями, він накручує, пробує накрутити власне населення, що типу, от дивіться, значить, з ким ми воюємо, дікарі, терористи там і так далі. Ну от, вжила собі там людина якась мирна, да, нібито, от, і в центрі міста великого російського, культурної столиці, да, от така, такий жах, ужас прийшов. Ясно, так. Да, я тобі дякую, що ти це сказав. Я чого? Бо я скажу чесно, от коли от я не люблю цю теорію про башти Кремля, можливо, вона на якомусь етапі там в раннього правління Путіна, ну до 12-го року, або навіть можливо і до 2008-го, бо я думаю, що вони тоді вже почали щось загубити. Тоді ж казали в 2008 році, що Медведєв це щось одно, ну яко це алкодімон, яку ти називаєш алкодімоном. І він в тебе, він постійний герой твоїх менів. Да? Всім рекомендую зайти на Facebook сторінку Тараса Жовтенка і стежити за тим, як він влучно і дошкульно коментує всі приколи. Ну там дійсно є що коментувати. От він не Тарас не рекламує алкодімона. Я б сказав би, що навпаки, це алкодімон у нас працює постачає приводи для хороших і влучних жартів Тараса Жовтенка. От, але що там десь у 2008-2012-му оця вся історія, що там якісь башти Кремля, ліберали-силовики, оце то, що на Заході дуже було популярно, і ти знаєш, і воно було популярно після 2014 року, коли стало зрозуміло, що це таке. Ну, вже ж там, що немає ніяких там башт. От, і а зараз після 22-го так точно, і все рівно ці розмови, що це якась війна. От, а насправді ж, як ти, ну, я теж погоджуюсь з тим, що ти кажеш, в тому сенсі, що і Пригожин, і оцей його цей посіпака, уже покійний цей Фомін, і Гіркін, Стрілков, це все ж пальці однієї руки, яка ну, називається ФСБ. Так, тобто в тому чи іншому вигляді. Там, не забуваємо, що там, якщо Пригожин, він був вже ж ув'язнений, от система покарань. А система покарань у нас завжди, ну, це було середовище рекрутування агентів і МВД, так, і ФСБ. Так? Завжди російська політична поліція, вона намагалася і це середовище контролювати. І це, до речі, багато хто описував, що ну, не даремно ж Путін, як КДБшник, мав зв'язки з організованою злочинністю в Петербурзі, тому що це тягнеться з радянських часів. Ну, це зрозуміло. І Пригожин із тієї ж опери, так, з КГБш на ФСБшним. І Гіркін, і оцей і Татарський, який був там. Ну, він був, тобто, до чого я веду, що він був абсолютно ну, нікчемною фігурою. Там. Попри те, що якийсь там канал, там щось якось називалося. От мені сьогодні сказали там на Sky News, що вони навіть в Арабі вже там подивились, знаєш, там щось півмільйона якихось підписників на телеграм-каналі це сказали. От, але ну, просто да, такий людина займалася ну, пропагандою, там була на утриманні у Пригожина і позитивно його це все висвітлював. Ну і плюс там кому же хто платив, на того і працював. Я до чого веду, що не тобто, ми не знаю, я теж не бачу, як і ти, якихось, що це ознака якоїсь боротьби оцих от башт, що там якесь одне угруповання проти іншого. Просто взяли. І використали да, фігуру в декількох, і використали це вбивство з декількох мотивів. Ну, як я ще б додав, бо да, то що сказав би, що це ще для загвинчування гайок подальших у Росії. Да? Не даремно вони сказали, що це ФБК, так, оцю дівчину з не ФБК, да, з фонду боротьби корупції да, Навального. Тобто, це означає, що після цього буде даний сигнал: всі, хто хоч раніше був, чи хтось лишається. Всіх будуть гребти тепер. Просто ну, дали сигнал, що гребіть всіх навальненців, і за це отримайте там нові зірочки, звання, премії, так далі, так далі, так далі. Да? Фабрикуйте терористичні справи. Не виключено, що і вона була в розробці якийсь довгий час, що хтось її оце підставив, цю вибухівку. Перше. Друге, як ти правильно сказав, що це сигнал радикалам. Я, звісно, ну, можливо, і Гіркіна колись підірвуть, так як цього татарського. От, можливо, да, ти більше, що він причетний до цього ж МХ-17 і так далі. І він засуджений.
от в Голландії неможливий Осечка. Ну, але для інших теж, якби, да, думаю, що вони теж, мабуть, підуть якісь чутки, бо ці радикали, да, вони завжди дуже тісно співпрацюють з російською спецслужбами, політичною поліцією, але вони знають їхні методи. Так? І вони можуть дійсно, як ти кажеш, це цікава версія, я про це не думав, що це такий сигнал. І я думаю, що ФСБ може і пустити навмисно таку чутку, що хлопці, це ми зробили. І це буде з кожним, хто буде щось казати проти нас. Я тобі навіть більше скажу, вибач, я тебе переб'ю, але зразу в мене цей просто... Мені згадалася одна історія, і мені згадалася одна людина. А ти знаєш, хто такий полковник Юрій Безменов? Ні. Це один з перебіжчиків КГБ, да, ще от в 60-70-ті роки, в 20-му столітті. Да? Він працював в радянському посольстві в Індії, і він, коли попав в руки до американців, американці просто, ну, були шоковані, перелякані, ну, як ще сказати, да, от. Це був перший офіцер, який потрапив в руки американців, який в системі КГБ займався тим, що називається активні мероприятия. А раніше, ну, якби про це в Сполучених Штатах їхні спецслужби дуже мало що чули, дуже мало орієнтувалися, а це була перша людина, яка буквально на пальцях їм розказала, що це таке. Є його прекрасне інтерв'ю досі на Ютубі і є з українськими субтитрами. Одному з американських телеканалів, він, по-моєму, на початку 70-х він дав це інтерв'ю. І він там один з... елементів. Там інтерв'ю годину 20, він розказує там про свою кар'єру, про свої ці. І... Але один з блоків цього інтерв'ю, він розповідає конкретно от про цю технологію, про цей блок роботи радянської спецслужби, який називається активне мероприятие. Тобто це, грубо кажучи, розвідувальна, диверсійна і підривна діяльність в іноземних державах. І з-поміж іншого, ну, по-перше, якщо слухати його і забути, що інтерв'ю було записано 50 років тому назад, то можна подумати, що він говорить про наш час. І один з елементів, один з моментів, які він згадує в цьому інтерв'ю, це якраз от робота радянських цих спецслужбістів по підготовці диверсійно-підривних елементів для того, щоб вони, ну, як кажуть, робили, дестабілізували ситуацію в інших державах, всередині інших країн, так? Ну, зрозуміло, що в часи Холодної війни це робилося там для того, щоб привести до влади там, ну, якби комуністів, так? Чи прокомуністичні сили ось ці ліві. Але Безменов говорить одну цікаву річ, яка от точно просто, знаєш, мені вкладається зараз от в те, що відбувається. Безменов казав так, що, типу, ви повинні розуміти, що от коли етап дестабілізації закінчується, да, от в іншій країні, тобто, да, вже відбувається переворот, приходять до влади, значить, оці от прокомуністичні сили, то найбільші і найбільш відбиті активісти, які стояли за цими революційними подіями, вони у радянських спецслужб стоять перші в списках на розстріл. Хоча це парадокс, да? Ну, чому? Тому що, ну, бо люди ідейно віддані, да? Вони самі добровільно пішли на це. Але Безменов це пояснює так. Вони перші, хто буде дуже сильно розчарований. Тому що те, що вони, як вони собі уявляли, да, от те, що буде від, те, до чого вони приводять, да, кінцевий результат. І сам кінцевий результат, да, прихід от, якби, цих проросійських сил до влади, це дві різні історії. І це найперші люди, які, по-перше, розчаруються, і, по-друге, вони будуть найбільш радикалізованими. І їх, як кажуть, перевиховати чи щось з ними зробити вже просто буде неможливо. І це просто відпрацьована десятиліттями технологія радянських спецслужб, коли вони спочатку шукають оцих от ідейних, так кажуть, як кажуть, вдохновителі, вони їх використовують, а потім, розуміючи, що ці ж люди, вони перші повернуть зброю проти, ну, якби, оцього проросійського вже режиму, да, який буде дуже сильно відрізнятися від того, що цим людям вбивала в голову російська пропаганда. Ці люди перші йдуть під ніж. І мені здається, що тут теж є елемент ось такого підходу, бо ж ми розуміємо, що, ну, російська влада, російські спецслужби, вони просто тупо йдуть по методичках, яким уже десятки і десятки років. Ну, можливо, не тупо, а може, кажуть, доволі використовують те, що працює завжди. От, єдине, що казав там Остап Бендер, що ідея не нова, але виповнення, я подозріваю, буде убоге. Можливо, я знаю, що убоге виповнення – це інша справа. Слухай, дивись, тут, знаєш, я перекину місточок зараз несподівано, тільки ти там не падаєш зі стільця. Від теми про Владлена цього Татарського до, хоча там ще можна купу, ми знаєш, можна купу всього говорити, і так далі, і так далі. От. Але оцей американський наш, ну, не наш, американський журналіст,
якого росіяни затримали. Нагадаємо ще раз, що це Еван Гершкович. І нагадаю також, що зараз Петро Бурковський і Тарас Жовтенко з Демініціатив говорять і обмінюються думками про найбільш актуальні події, які сталися за останній тиждень. Ну, от це така маленька врізка, да, для зручності, щоб не забували, хто говорить. Так от, оцей американський журналіст, якого схопили у все-таки в Єкатеринбургу, ти знаєш, що він досліджував там, цей Еван Гершкович? Він досліджував, як зараз працює от мережа, що залишилось від мережі Навального ФБК. Його схопили напередодні, да, того, що мало статися, а ми ж розуміємо, що ці операції, да, вони плануються. Да, тобто ФСБ, тобто вже було зрозуміло, що там от 3 числа буде вибух, там буде цей татарський, йому принесуть вибухівку, його підірвуть. І принесе людина, яка має безпосереднє відношення до ФБК, до Навального. Да? Тобто вони там, вони ж її при... що вона ходила на мітники і мала до цього. І перед цим вони хапають американця, який риє, їздить по регіонах, заїхав в Єкатеринбург, а я скажу ще з нашим слухачем, що Єкатеринбург – це одне з таких доволі ну, просунутих в протестному плані міст Росії, так? Таке доволі неспокійне, там довго був мером опозиційний політик, якого зняли, там протестували там, ну, проти багатьох речей, і там також цей фон Навального був доволі активний, і він туди поїхав це все розслідувати і довідуватись, як зараз воно працює. Я не здивуюся, якщо скажуть, що цей журналіст, він їздив інструкції роздавати. І в тому числі він був причетний до планування цього вибуху. Ну, тобто це просто ну, класика, да, з якою завжди працюють російські спецслужби от, на стикові з пропагандою. Так? От, ти абсолютно правий, що це якраз те місце, де можна використати ще одну крилату цитату з російського сучасного фольклору «Совпадіння не думаю». От, тобто це якраз ну, от, той місточок, який дозволить російській пропаганді, російським спецслужбам розкрутити цю історію в західному напрямку. Можливо, дійсно, вони перескочать тему українську і вискочать на тему американську. Ну, тому що ми розуміємо, що такого роду інциденти і їх пропагандистська потім розкрутка, вона залежить від потреби конкретного моменту. Тобто, якщо їм буде треба, вони це викрутять в наш бік, якщо ні, то вони дістануть цього Гершковича, да, і почнуть розказувати, що, ну, от же ж їздив, да, чогось же ж він досліджував, спілкувався з людьми, значить, щось їм розказував, от, можливо, навіть свідків знайдуть, що він там теж комусь пропонував зліпити бюстик, от, з вибухівкою і комусь подарить. Це дуже легко робиться, насправді, в їхніх реаліях. Ну, давайте от подивимось, тобто, якщо буде продовження, да, що якщо вони знову будуть шукати, наприклад, от всіх почнуть затримувати і підкидати їм вибухівку, так, що от вони вже теж, ну, тут може бути американський слід, український, що хоча теж це так не так просто, да, там вибухівку в Росію завезти, ну, з України чи з іншої країни, от завести вибухівку. А от, ну, тим не менше, да, що вони, можливо, спробують, тобто, як, я думаю так, якщо буде от якісь такі продовження з затриманнями і викриттям, то, можливо, вони, ну, підуть в цьому напрямку, да, і, можливо, це пояснить, чому цього американця, я поясню, розумієш, він іще в Росії, він давно працював, я так розумію, він працював протягом 2022 року, тобто, ну, в принципі, якби вони хотіли отак от поповнити обмінний фонд, могли б. Єдине, що інша версія, яка, скажімо так, може не пов'язана з цими утисками внутрішньої опозиції, це ми нагадаємо нашим слухачам, що у січні, і про це писала Guardian, так, наприкінці січня цього року, уже, ну, цього 23-го, у Словенії затримали подружжя, так, ти теж цю історію знаєш, подружжя, яке виявилося нелегальними агентами служби зовнішньої розвідки СВР, російська абревіатура. Ось це перше. І там якось ще затримали бразильця, да? Ну, не бразильця, теж агента головного управління, вже не будемо казати ГРУ, головного управління Генштабу РФ. Але його теж його затримали в березні теж цього року, недавно. Як його там звати? Це ти не про нього? Ти написав, що це Сергій Черкасов. Це він? От той, що під бразильським прикриттям там навчався Джон Хопкінса, і це той, який хотів у Міжнародний кримінальний суд, да? Це про нього?
А, ні, це інший персонаж, а той, це, ну, якби його арештували самі по собі американці, та? От, і він, ну, якби займався речами, які пов'язані із, ну, якби в, на території самих Сполучених Штатів, фінансові махінації, ну, тобто, я так розумію, що вони паралельно ведуть підготовку до наступних, росіяни мається до увазі, да? Ведуть підготовку до активного втручання в наступні президентські вибори в Сполучених Штатах. І якби зрозуміло, що їхні люди зараз починають працювати над встановленням певних там от фінансових цих схем, да, як фінансувати певні моменти, як організовувати і виходити на конкретних людей-виконавців в самих Сполучених Штатах. Це бразилець, який хотів в міжнародний кримінальний суд, тільки що перевірив. Да. Це трошки інший, але це, ну, в принципі, це якби от вкладається взагалі в цю практику, ну, роботи російських спецслужб, там незалежно від того, як називається ця держава, да, чи колись Радянський Союз, який в плані розвідки нелегальної, да, використання цих розвідників нелегалів, він, ну, насправді, треба віддати належне, вони систему вони побудували дуже, дуже ефективно. От, тобто, відголоски цієї системи ми бачимо ще зараз, от, і по тому, що кого зараз відловлюють, і по тому, кого, ну, якби в Сполучених Штатах, як от є таке російське слово, вскривають от ці от мережі агентурні, і от якби там знаходять людей, які десятиліттями жили на території Сполучених Штатів, видавали себе за американських громадян, але, ну, при цьому були кадровими офіцерами російських спецслужб. Дивись, тут всі, як би сказав, тобто, якщо, тобто, одна версія, що його цього журналіста можуть прив'язати до цих вибухів, цього татарського і взагалі до терактів, да? В Росії треба зараз, можливо, знаєш, такі, як в 30-х роках от вбили Кірова в 34-му році і почалася така, ну, хвиля репресій серйозних, таких, да, вже відвертих. Не забуваємо, що в Росії тема також, от, знову ж таки, незабутній цей Алкадімон, він же ж виступає за поновлення смертної кари, а це якраз привід такий, що можна і під це, можуть повторити, і смертну кару прив'язати. А друга все-таки версія, що, ну, от, схопили вже розвідників цих російських, там, цю пару, цього ГРУшника, невдалого, який не влаштувався в Міжнародний кримінальний суд, і, да, їм треба когось взяти і міняти його. От, але з цього всього, дивись, я тобі скажу, от, нам можуть слухачі сказати, а якого чорта от нам, українцям, це все цікаво? Ну, там підірвав. Ну, з татарським гаразд. Він колишній там, він сидів в Україні, він колаборант, тобто у нас колаборантам одна дорога, там, да, багато колаборантів знищено. Тобто тут все окей, все сталося. Да? Він пішов тією ж дорогою, кудись, ну, не стрімув, там купа колаборантів знищених на окупованих територіях. Але от все рівно, ці внутрішні розбірки Росії, ці затримання американських журналістів, всі скажуть, ну, воно ж не має ж такого прямого відношення. Чому це нам, чому взагалі ми стільки часу на це витратили, Тарасе? Чому про це, яке це має актуальність для України? Насправді, ну, якби якогось такого прямого зв'язку дійсно важко тут побачити, але насправді це от такі речі, так, і правильне розуміння таких речей, воно нам дає насправді розуміння того, що буде далі з тим, що ми називаємо російською державою, з цим режимом, так? І, відповідно, те, що буде далі з цим режимом, буде в значній мірі визначати те, як вони будуть вибудовувати, ну, якби, свої зовнішні дії, в тому числі і по відношенню до нас. Бо ми чудово розуміємо, що, ну, якби, той фінал війни, нашу перемогу, яку ми бачимо, ми її бачимо не в тому, щоб знищити Росію повністю. Так, бо це спірне питання, це на рівні приємних думок воно абсолютно вітається, це, ну, чудові побажання можуть бути, да, і вони завжди будуть актуальні. Але ми живемо в реальному світі, і ми розуміємо, що так чи інакше, ну, якби російська держава в тій чи іншій формі, вона продовжить своє існування. І це той фактор, який буде дуже серйозно впливати, в першу чергу, на нашу безпеку, навіть після перемоги. Не кажучи вже, що цей фактор буде впливати і на європейську безпеку, ну, на глобальну, можливо так, можливо ні, да, це вже як дорогой друг Сі буде визначати, от, хоча тут знову ж, да, де хто буде, да, на цьому етапі. Але для того, щоб нам, ну, краще,
і бути більше готовим до того, що буде відбуватися після нашої перемоги, і які тенденції там можуть бути в середині російської держави, як це може відображатися на нас. Нам не варто випускати з поля зору, мені здається, ось ці моменти, які зараз нібито вони не мають ніякого відношення до нас. Але нам в майбутньому це просто один із штрихів до майбутнього обрису російської держави в тій формі, в якій вона продовжить своє жевріюче існування після розгрому в Україні. Зрозуміло. Ну тоді, раз ми перейшли до Росії, тоді, можливо, перекинемо тоді місточок до теми про, знову ж таки, бо тема концепції, да, зовнішньої політики. Це теж штрихи до портрету, да, от тієї держави. Тут кілька в мене, я зроблю пару ремарок. Перше, мені сподобалось, що там стратегічні партнери – це Індія і Китай. Причому, що ці держави дуже своєрідно ставляться один до одного і вважають один одного конкурентами. І дружити одночасно, ну, назвати обоє держав стратегічними партнерами – це ніби прагнення сидіти на двох стільцях. Ну, обидві сторони цього не зрозуміють, мені здається. Тобто когось ти обманюєш. А гірше всього, що обидві сторони можуть подумати, що ти обманюєш їх. Я у зв'язку з цим, вибач, зроблю на сьогодні вечір історичних екскурсів. Я розкажу коротко історію, це я прочитав у Філіпа де Каміна в його спогадах. Це нічого спільного з Коменами українськими, да? Це французький дипломат, один з довірених осіб Людовіка XI. І він описував там таку ситуацію, коли один із графів лотарингських, боюся помилитися зараз, можливо, Сен-Поль, от він грав на протиріччях французького короля Людовіка XI і Карла Сміливого, бургундського герцога. Знаєш, чим все закінчилось? Значить, вони об'єдналися, взяли його замок і його страти. От, і його майно поділили між собою. Да, він там претендував і на головні ролі при королю, і на головні ролі при цьому Карлу Сміливому, при Карлі Сміливому. І намагався і там здобути, і в результаті все закінчилось дуже-дуже погано. От. Ну, звісно, цьому Путіну далеко й до Сен-Поля, ясно, що це не та, але просто цікаво, що сама концепція, коли ти називаєш заклятих ворогів стратегічними суперниками, це породжує сумніви в твоїх намірах, от, і може погано закінчитись. Ну, кажуть, у Росії свій путь завжди, да? Нехай вона не впевнено йде. Ти до цього щось хочеш додати? Ну, ми цей путь знаємо, його визначили ще там по курсу російського корабля. От. Ну, насправді, в принципі, тут якби ця... Просто мій невеличкий теж коментар до цієї концепції. Вона, росіяни її позиціонують для себе як не оновлена, а новая. Та? Ну, а тепер зі смаком банана, та? Як от, ну, в відомих рекламах. Але насправді там нічого нового немає. Вона просто формалізує ось весь той агресивний інструментарій і всі ці агресивні кроки, які російська держава робить впродовж останніх років. От. І оскільки Путін, він, будучи кагебістом, ну, таким собі, але все одно, та? От, якби, в ньому це є. Він тяжіє до такого от формалізму і до ну, такої юридичної дотошності, та, то він якби от всі такі моменти, він там хай заднім числом, але вони все одно це оформляють в якусь правову рамку, для того, щоб потім сказати, ні, дивіться, от у нас тут закон, тут в Конституції написано, ну от ми там дописали, а тут у нас концепція, та, тож, ніби такий стратегічний правовий документ. Юридичний, скоріше, та? З юридичною силою. А насправді, ну, з точки зору, якщо порівнювати цю концепцію з практичними кроками тим, що робить Росія, насправді там ніяких розбіжностей немає. Тобто вони просто взяли теж все те, що вони звикли робити на практиці, вони тепер записали зібрали в один документ і сказали, що ми це тепер робимо не просто тому, що нам хочеться, і ми, ну, відбиті наглухо, да? А дивіться, в нас є справка. Да? Ну, якби офіційна держава, да, бамага. Пацієнт сам собі написав діагноз, да? От і іменно, да, да. От, і вдягнувшись в білий халат, да, він якби процес пафосом оголосив. От, тому, в принципі, ну, якби, з цієї точки зору можна чекати, що росіяни тепер будуть трясти цим діагнозом де тільки можна, да, і будуть казати, що дивіться, це тепер наша дорожня карта. От, в першу чергу. Да. І, в принципі, чим ще корисно от, якби, орієнтуватися в тому, що там є, і в тому, що цей діагноз він насправді написаний. Да? Це теж до певної міри дорожня карта того, як росіяни, російський режим бачить подальший розвиток ситуації.
Слухай, вибач, я переб'ю цей. Я знаю, чому Китай і Японія. Китай, тому що приїжджав Сі, ой, не Китай, а Китай і Індія. Тому що як приїжджав Сі, тому Китай. А Індія головує в G20. Ми на цей рік її запишемо стратегічні партнери, і якщо вони нас там не будуть сильно там, ну, будуть нам сприяти, то ми, типу, їх залишимо в документі. Якщо ні, то бачиш, тобто пацієнт не тільки пише діагноз, він ще вписує улюблених і неулюблених лікарів. А ті, хто погані, то ті, хто його не люблять, там йому якісь намагаються йому укол, каже, що це вороги, і я їх знищу. І кличе до себе інших лікарів, а давайте ми от тих неправильних лікарів, ми їх полікуємо, там, з ними зробимо те, що вони хочуть зробити з нами. І це фактично, да, він хоче, взагалі, да, виходить, що він виявляє собі світ у вигляді лікарні, він хоче, от, щоб була палата, значить, лікарів, які пацієнтам дозволяють робити все, там, палити сусідні палати, ламати все ліжка, там, одним словом, розбивати вікна, запускати холод. А тих лікарів, які хочуть підтримати порядок, він вважає, що це неправильний порядок. І у нас буде многополярність. Ну, напевно, взимку буде холодно. Такий, от, і буде всі будуть боятися один одного, да? В такому ситуації. Да, цікаво вийшло. Вибачте, де перебив. По суті, ми якби в цьому документі, да, я вже майже закінчив. Ми в цьому документі бачимо те, що ну насправді російський режим починає ну уже так серйозно усвідомлювати, що в такому військовому суто плані, да, на полях бою в Україні йому практично нічого не світить, так і треба все це пробувати поступово. Але тут важлива поступовість саме, да, щоб цей щоб не зірвало кришку в розсержених патріотів, так. От, треба поступово переводити цю ситуацію в стратегічне протистояння з Западом. От що, якби да, ну в Україні можливо в нас там не все получилося. От, ну ми зараз як отойдемо, як сожмемося, як пружина, а потім як розожмемося. От, і от тоді вже Заходу буде повний капець, та причому всім і одразу. От, і це один із курсів, да, які вони для себе таким чином прокладають. Слухай, ну тут виявляється, що цей Лукашенко знову переграв Путіна. То він возив безногого солдата по катку. Тоді як Путін боїться там, не знаю, там вийти кудись, не знаю, двійників посилає в Маріуполь. А тут, поки вони там якусь концепцію, щось там вписують, обновляють, ілі новою. А він раз і каже: а я, типа, в мене з'являться міжконтинентальні балістичні ракети. Коротко скажи, да, що. Ну, це виглядає так, що він просто знову ж таки привертає до себе увагу. Щоб всі говорили не про Путіна, а про Лукашенка з його ракетами. Ну тут, звісно, питання, дай заспокійливо нашим слухачам, що що станеться, якщо раптом з'являться ці ракети і чи вони взагалі може і не з'являться, просто скажи. Не з'являться, я зразу скажу, тому що ну, якби, якщо інфраструктуру під тактичну ядерну зброю ще якось вони там причесували, та, впродовж років, то інфраструктура під стратегічну ядерну зброю, вона ну, якщо я зараз правильно згадаю, вона ну, більш ніж наполовину демонтована після от того, як Білорусь вона ж, ну, якби теж передала ядерний арсенал, та, бо там ж теж були певні ці. Плюс сама по собі наявність в Білорусі стратегічної ядерної зброї, вона крім нічого, крім додаткового страху на західних союзників, вона ну якби нічого зробити більше не може, так, крім того, що нагнати цей страх. Тактична ядерна зброя в цьому сенс є, та ну тому що російський режим він же йде повторенням логіки Хрущова, та в часи Карибської кризи, ми про це говорили минулого разу. От, а стратегічна ядерна зброя, вона, ну, в першу чергу, вона призначена для того, щоб долетіти до Сполучених Штатів. От, запускати її з Білорусі на Сполучені Штати, щоб вона летіла через куди? Через Європу, де купа американських ПРО. Ну, це так собі мероприятие. Хоча тут є, от знаєш, який є нюанс, де в довгостроковій перспективі, теоретично, якщо нічого не зміниться, якщо от все буде так, як зараз є, є у Владимира Владимировича і в Олександра Григоровича шанс на реалізацію цієї своєї дурнуватої мрії. Вони, росіяни мається на увазі, зараз займаються тим, що вони переписують концепцію своїх стратегічних ядерних сил. Вони міняють підхід, і вони в структурі своїх зараз стратегічних ядерних сил вони створюють окреме угруповання, яке ну, буде, як кажуть, озброєне в першу чергу цими от гіперзвуковими боєприпасами, да, гіперзвуковими цими ракетами. І головна мета, значить, цього угруповання буде знищити європейську систему ПРО, чи принаймні от її якби ключові стратегічні вузли.
І після цього уже ось цей російський стратегічний ядерний арсенал, який би він там не був, ну, хоча ми повинні розуміти, що він категорично він відсталий. Да? Тобто, ну, просто два таких от моменти. Американці вже давно літають на ракетах твердопаливних, да, міжконтинентальних балістичних, ну, умовно, да, літають. А Росія досі, ну, Ярс – це перша ракета, яку вони пробують ставити на озброєння, але їх дуже мало насправді там. Да? От, Сармат – це друга твердопаливна ракета. Да? Тобто, ну, от, да, де зараз ми в 2020 році, американці на твердопаливні МБРи перейшли ще, ну, мені здається, в роках 70-х. Тобто, ну, це катастрофічне відставання. Ну, і плюс просто для контрасту, ну, наші слухачі можуть просто загуглити літак, який називається Ту-95, да, це флагман, ракетоносець стратегічний, да, російської авіації, от, і подивитися на нього, а потім так само в Гугла запитати, загуглити літак Б-2 «Спіріт». Ну, тобто, технологічно, да, засоби доставки ядерної зброї в Росії, вони завжди відставали. І саме тому вони по цьому, з цього приводу, вони дуже сильно комплексували і продовжують комплексувати. Ну, і от саме тому в них оця от тема стратегічних ядерних сил, вона, ну, така от дуже, як кажуть, дражлива. Да? Тобто, це от як для таких, як Володимир Володимирович з його зростом, ну, якби він виходить з ситуації каблучками, да? То на рівні країни, на рівні режиму, да, от, в тому, що вони низькорослі в плані стратегічних ядерних озброєнь, вони виходять з ситуації, посуваючи тактичну ядерну зброю для того, щоб шантажувати європейських союзників, та, до в Білорусі, потенційно в Крим. От, і пробують всіх лякати своєю стратегічною ядерною зброєю, яка, насправді, всі чудово розуміють, що ще з часів Холодної війни, 60-х років, коли американці тоді, до появи перших розвідувальних супутників своїх, вони вірили, що в Радянського Союзу купа ракет страшних, які от будуть летіть, долітать кругом, і ну, от, Америці буде дуже погано. Потім, коли вони запустили в 60-му році перший цей розвідувальний супутник, Discoverer, і він пролетів кілька разів на територію Радянського Союзу, і виявилося, що попередні оцінки були, що цих ракет в Радянському Союзі десь біля 400 міжконтинентальних балістичних. Їх потім нарахували, ну, максимум 50 взагалі ракет, да? А з них під клас МБР попало тільки 4. Ну, тобто, це 60-ті роки. І, як ми бачимо, з того часу практично нічого в Росії не міняється. Вони технологічно як були відсталі, так вони і залишаються відсталими. Там це взагалі окрема історія. Якщо буде цікаво, в першу чергу, там нашим слухачам, ми можемо про це окремо поговорити. Так, да, це, думаю, це треба якийсь окремий такі стратегічні ядерні штани, ми називаємо це, да? Так, так, так. Або називаємо ядерні підтяжки до стратегічних штанів. Вони підтягують, як ти казав, вони якось будуть підтягувати до... К западним границям, да. К западу, да. Да. Добре, дивись, ти поки, може, переведи дух, там, може, щось випий води, бо ти багато і дуже цікаво говорив. І ми зараз будемо підбивати підсумки, бо ми вже говоримо доволі довго. І, ну, можливо, остання тема, яку ти тут на вибір, ну, здається, вона одна в нас залишилась, якщо просто ще раз скажи, які висновки треба зробити от з цієї заяви міністра оборони Бена Волеса. Я чекав, коли ти згадаєш про Бена Волеса. Насправді, це, ну, це дуже важлива тема, і її важливість ми повинні теж максимально розуміти, так? Тобто, ну, ми повинні усвідомлювати, що запорука, однією із ключових фундаментальних запорук нашої перемоги майбутньої, так, є не стільки навіть те, що ми будемо мати військові підрозділи, оснащені західною технікою, і наші бійці будуть вміти цією технікою користуватися фізично, да, тобто вони будуть вміти нею керувати, вони будуть вміти з неї стріляти, вони будуть вміти її обслуговувати. Це важливо, але це важливо на, ну, такому от тактичному і оперативному рівні. Але якщо говорити про рівень стратегічний, то ми повинні пам'ятати одну дуже важливу річ, що насправді наша армія, ну, подобається нам це чи не подобається, вона родом з Радянського Союзу, так само, як і російська армія. І якісні зміни у нас справжні, реальні, ті, які ми можемо відчувати, які дають результат, в наших Збройних Силах вони почалися, ну, фактично, буквально там, от, я не знаю, кілька років, мабуть, тому назад. А, ну, от, дуже
такий помітний ривок ми зробили за цей рік, та, за рік війни цієї повномасштабної. Але ми не повинні забувати, що натівська армія – це не тільки натівська зброя і натівська техніка і натівська форма. Та? Це зовсім інша філософія армії як такої, це зовсім інша філософія командування з упором на середній офіцерський склад, якому дається максимальна ініціатива в прийнятті рішень, тобто повна відмова від цієї совкової вертикалі, та, де от, товариш генерал має сам все одобрити, прийняти рішення і благословити, та, і тільки тоді ну, звичайний солдат на полі бою може там розвернути гаубицю в інший бік і вистрілити, так? Зовсім інший підхід до командування, зовсім інший підхід до відповідальності командирів. І, зрештою, це навіть технологічно, маючи от нову західну зброю, якої ми ніколи не мали, якою ми ніколи не користувалися, наші офіцери, які приймають рішення на стратегічному рівні, вони повинні, ну, скажімо так, отримати додаткову інформацію і отримати додаткове навчання, як правильно користуватися тою технікою, якої ми не мали ще рік тому. Тому що ми повинні розуміти, що наші західні партнери дають нам, крім того, ту техніку, яку ми маємо можливість використовувати прямо одразу на полі бою, і найголовніше техніку, яка перевірена теж в бойових умовах. Ті самі Бредлі, ті самі Леопарди – це техніка, яка воювала. І дуже нерозумно не дослухатися до порад наших західних союзників, тих старших офіцерів, які командували підрозділами в межах своїх збройних сил, да, в межах тих операцій, які західні союзники проводили в попередні роки, і відповідно тих офіцерів, які мають досвід безпосередньо командування підрозділами, які оснащені тою технікою, яка для нас є максимально новою. Це важлива річ, тому що ми повинні розуміти, що одна справа – це вправність екіпажу на полі бою. Це, звичайно, важлива річ. Але набагато важливіше – це компетентність командуючого офіцера, який відповідає за постановку задачі, а для того, щоб правильно поставити завдання такому підрозділу, він повинен максимально чітко розуміти все, починаючи від параметрів тої нової техніки і закінчуючи тим, як правильно цю перевагу використати. І от якраз про це говорить міністр оборони Бен Воллес, міністр оборони Великобританії. І це якраз той момент, який в нас, на жаль, от і в, так само і в експертному, і в публічному обговоренні, він його пропускають. Тобто ми завжди фокусуємося, а як же ж наші пілоти навчаться, як швидко навчаться літати на F-16? Іншими словами, так. Кажуть, що тренінг, коли кажуть про тренування, навчання, це про те, що володіти зброєю, тобто вміти користуватися, але опускається цей елемент, що користуватися її для досягнення цілей, для яких вона призначена. Да, тобто використовувати зброю і вміти воювати з цією зброєю – це дуже різні речі. І ми зараз більше фокусуємося на компетенціях вміти користуватися зброєю, але без вміння воювати цією зброєю, да, приймати правильні рішення для тих підрозділів, які оцією зброєю оснащені, насправді це теж дуже, дуже важлива частина перемоги, і от це теж те, про що ми не повинні забувати. Зрозумів. Дякую, Тарасе. Думаю, що на цьому ми красно подякуємо нашим слухачам в першу чергу. Я дуже дякую тобі. Як завжди, дуже цікаво говорити. Ми вичерпали час, тому ти не почуєш від мене питання, не почую від тебе відповіді, наскільки з нинішнім керівництвом на різних рівнях оцей от останній варіант можливий. Да? І Бутусов, і Глен Грант, дуже багато експертів якраз наголошують на оцих от моментах, так? Що нам бракує навіть цією зброєю нашою, організації, планування, вивчення уроків, да? По ситуаціях не дуже виграшних на полі бою для нас, які були, які часом трапляються, так він говорив про Бахмут. Це вже, напевно, нам не думаю, що реальність підкине ще якісь цікаві події. А на цьому, як я кажу, дякую тобі дуже, Тарасе, за цю розмову. Дякую за тобі час. Теж. І слухачам теж нашим величезне дякуємо за увагу. Сподіваємося, що ми
виправдовуємо в плані інформативності, в плані тих тем, які ми обговорюємо, виправдовуємо ваші очікування, ваші сподівання. Ми завжди відкриті до спілкування і в коментарях до цього подкасту, і в наших соцмережах. Для того, щоб розуміти ваш погляд на тематику, можливо, ви б хотіли почути від нас обговорення якихось тем, про які ми поки що не згадали. Це ми будемо теж дуже вдячні за такі підказки і поради від вас, бо в першу чергу ми робимо для вас. Так, це дуже правильне зауваження, бо в принципі на цьому полягає та наша робота поділитися якимись знаннями, своєю думкою, та й почути конструктивну критику і зворотній зв'язок від слухачів. Дякую всім за увагу. Це був подкаст Deep Dive, глибинний погляд, рубрика «Стратегічні штани», яку ведуть блискучий аналітик і співрозмовник Тарас Жовтенко і такий скромний... Не менш блискучий постановник питань, генеральний постановник питань. І різних ремарок Петро Бурковський. Тож, дякую всім і до нових зустрічей. Скоро побачимось. Бережіть себе. Спасибі.